Порошенко, мабуть, разом з білими медведями трьоса земною ось і крутиться <рес> бистра земля. Їм це болить, Тому вони так реагують. Ну вкотре вони знищені вщент. Петро Олексійович, а що там з плівками Медведчука? Псевдопатріотична, псевдоліберальна, да псевдочесна, бездоганна наволоч. Вибачте, за вислів. Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами на політех. І сьогодні мій співрозмовник, політолог та експерт громадської організації Слово і діло Валентин Гладких. Валентини, добро здоров'я, радий бачити. Дякую за запрошення. пане Валентине, Ну що кілька днів у нас залишається до Євро 2020 Ви як футбольний уболівальник і як людина, яка грає в футбол, я думаю, що в передчутті з якими емоціями, думками, настроєм зустрічаєте чемпіонат, який от от має розпочатися. Ну, в стані екзальтації, по перше, тому що все-таки він відбудеться. Да? він все-таки мав відбутися ще рік тому, але пандемія внесла свої корективи. Раз, друге, що я все-таки з оптимізмом дивлюся на виступ української команди. Ну і хочу побажати нашій команді успіхів, все-таки викластися на всі 100 і досягнути максимального для себе результату. Ну а вболівальникам я також хотів би побажати ну, більш толерантно і з розумінням ставитися до тих результатів. Які покажуть українські футболісти? Ну, тому що насправді не завжди результат є свідченням небажання чи ще чогось. Насправді це дуже складна гра, яка вимагає дуже великої роботи, і ну не так все легко, як видає на полі, не так легко, як видається тим, хто дивиться футбол лежачи на дивані. дівані. У тому ви, як ми як людина, би грає би футбол це прекрасно розумієте. Ну а нам <кхів> залишається лише палкою шалено вболівати за наших всієї України. І зичимо наші національні збірні під опічненням Андрія Шевченка. Успіху. І, так. зокрема, Українська асоціація футболу презентувала форму, в якій виступатимуть наші футболісти. Зараз можемо побачити цю відеопрезентацію. Будь ласка. Така от симпатична форма з написом Слава Україні! Героям слава, Мапа України. Також зображена. Тризуб. Ну, доволі таки симпатично все виглядає. Мені подобається. І тут, як кажуть, почалося в Росії депутати Державної думи, і зокрема і почесний президент Російського футбольного союзу, сказав, що це таке, що це за політичні натяки. А в чому там політичний натяк? Карта України з Кримом їм не сподобалася Ну так. Буде? Вони можуть відкрити будь-який атлас, де політична мапа світу. І побачити, що Крим ну, на всіх політичних мапах є територією України. Ну, їм може це не подобатися. А чому mm. так реагують? Ну тому, що їм хотілося, щоб зрештою було легітимізовано е е е їхню анексію. Їм би хотілося, щоб всі забули, що Крим насправді є лише тимчасово анексованою територією України. Я наголошую лише тимчасово. І незаконно анексовано Ну, в принципі законно анексовано не можна, але це в принципі і так тавтологія за великим рахунком. Ну, все, тобто, те, що їм там не подобається, це їхня особиста справа. Ну, якщо раптом дійсно будуть колись переглянути кордони, і дійсно там буде в якийсь спосіб це питання врегульоване, і хтось там визнає в е, світі, що Крим це територія Російської Федерації, ну тоді я думаю, ми переглянемо свої футболки. Ну а доти, доки на політичних мапах світу Крим буде територією України, ми маємо повне право його. Ну, Ну реально навіщо цю всю історію піднімати, тому що навіть деякі Щоб раз просто ну деякі змі писали про те, що начебто збірна Росія навіть є готова відмовитися виступати на євро 2020 тисячі двадцять. Ну нехай Я собі не думаю, що їх їхній не виступ буде великою втратою для європейського футболу. Ну, за всієї знову ж таки, суто спортивної да, ну, точки зору. Тобто, я думаю, що ну, Якщо вони хочуть далі політизувати це питання, ну, вперед. Ну, але я думаю, що далі розмова справа не піде, і вони поїдуть на чемпіонат це і покажуть ну, той рівень, який вони мають. Ну і в принципі я згоден, що ну, також хочу їм побажати, в принципі, щоб вони продемонстрували належний рівень, бо це цікавіше буде тоді спостерігати. Але в даному випадку, слухайте, ну мені взагалі, взагалі не цікаво, яка футбольна форма Росіян. Ну це серйозно вообще не цікаво. Ну тобто, які результати вони фотовольна і... форма у збірної України. Ні, так їх просто цікавить, Розумієте, в чому справа? Я є громадянином України, я вболіваю за збірну України. Я приймаюся тим, яка форма є у збірної України. Причому форма як е, вбрання, так форма як фізичний стан. А яка форма у збірної Росії, у інших збірних мене взагалі не обходить? Ну тим більше, якщо ми говоримо про дизайн е, футболок чи е, гетерів. Ну а те, що вони все хворобливо дивляться, ну це, це характеризує лише їхній психологічний стан. Їм це болить. Тому вони так реагують. Ну щоб хай виплять новопосід, якийсь заспокіливі добре. А ні, бояришників не можна, бо не я не, ну риз, ризи трюк. Я би все-таки радив росіянам переключатися поступово на більш технологічні продукти на окопації там балірянка, зрештою, бо з бояришниками у них іноді не складається. А і в чверть чи півфінал євро 2020 Україна Росія. Як вам таке футбольне протистояння? Ну я сподіваюся, Ціка що до того не дійде. Ну, може і цікаво було, але я не хотів би, щоб це відбулося, бо краще, щоб цей чорфінал відбувся без участі збірної Росії. Гаразд е, від тем футбольних, давайте поступово будемо переходити <кій> до тем політичних. Відбулася телефонна розмова президента України Володимира Зеленського із американським президентом Джо Байденом. Ця цей контакт мав місце напередодні зустрічі Байдена із Путіним. Наскільки все ж таки у цей контакт двох президентів українсько американського є показовим? Ну, він є і показовим, бо це якийсь фетіш, да, який там створюється, що як же ж це просто Байден має зателефонувати Зеленському, вони мають зустрітися. Це свідчення якихось особливих там стосунків або там величезного прогресу. Ну з цієї точки зору, що цей контекст було створено. Причому дуже часто це ж розганяли прихильники попереднього президента. Да, про те, що там хтось не хоче зустрічатися з Зеленським, чи Зеленський фігура не того рівня, чи стосунки українсько американські перебувають в тому становищі, щоб така зустріч відбулася. Ну вони нагнітали, нагнітали цю істерію. Зрештою, ця розмова відбулася. Я впевнений, що відбудеться і зустріч, тому ну символічно так дуже важливо. Якщо говорити з точки зору прагматичної і практичної, це то також дуже важлива. Розмова, чому тому, що відбулася напередодні зустрічі Байдена з Путіним. Ну і принаймні українська сторона мала е, можливість артикулювати ну своє бачення і е, ну висловити свої побажання. Я би так сказав. Не більше того, це не означає, що ми надаємо якісь директиви Байдену, як він там має відстоювати українську позицію. Ну, Ні, Зеленський це точно не давав поради. Е, Байдену. це те, що відбувається. Ну і те, що дипломатичною умови називається там синхро... синхронізувати годинники, да або там звірити го. Подивитися, чи ми однаково бачимо ну, ті чи інші алгоритми виходу ну, з цього українського питання, так званого, на ну, яке стосується як анексії Криму, так і війни на Донбасі. Ну так і власне кажучи, кінцевої мети цього процесу. Тому це ну, дуже корисно, скажем так, явище. Тут сказати щось погане, я абсолютно не можу, бо жодних застережень немає. Тим паче, Байден запросив Зеленського до Вашингтону приїхати <клес> в Литві. Так, так, Це ж я кажу, що це ну є також дуже важливим. Тому що воно, по-перше, руйнує ці пропагандистські фортеці, які там будували прихильники Сивачо Гетьмана, ну, вкотри вони знищені вщент, в чим я власне, кажучи, і вітаю. Тобто це просто ще один приклад того, як ну, не варто будувати ці пропагандистські фігури. Бо вони все одно потім розсипаються, і розсипаючись, вони підважують взагалі авторитет тих людей, які ці пропагандистські фортеці вибудовують. Тому що мені було цілком очевидно, що все одно відбудеться і розмова президента України з президентом США. і відбудеться зустріч президента України з президентом США. тобто, безвідносно як прізвище президента України, безвідносно того, як прізвище президента США. тому що є певні національні інтереси, які співпадають в певній частині, і що Подобається це комусь, не подобається, але все одно навколо цього буде е, вестися розмова. Тому ну тут спокійніше, ну а особливо кумедно, особисто мені видається. Оці заяви про те, що це там Ледний Петрович Порошенко домовився про те, що Байден знову ж таки зателефонував Путіну і домовився про зустріч. Я іноді мені здається, що е, Порошенко, мабуть, разом з білими медведями е, трьоса зі мною ось. І крутиться бистра і земля. Щоб без нього взагалі нічого не відбувається. Тут Щодо Петра Порошенка, він факт цієї телефонної розмови Зеленського і Байдена прокоментував на своїй сторінці. у Facebook, скажіть, будь ласка, у нас є цей допис, і він, зокрема, написав наступне. Тому, і сам особисто робив все можливе, щоб сприяти організації візиту на вищому рівні, бо це вкрай потрібно для зміцнення стратегічного партнерства між нашими країнами. Про це ж минулого тижня говорив з американськими сенаторами. Ну так, а да, ще він крутить 300 зі мною осі з білими медведями і крутяться швидше земля. Ну, е, тому в принципі. Положанки да. і вода не освятиться скоро. Ну, і не знаю, серйозно. Але це виглядає вже просто карикатурно і кумедно. Тобто, я, до речі, не виключаю, що ну, дійсно він міг е, мати якісь контакти. Ну, Зрештою, давайте не будемо забувати, що такі контакти в нього насправді є. І я не схильний думати, що він ну, там, е, десь виступав проти цього. Але просто тоді мені дуже кумедно. Нащо з одного боку десь за лаштунками домовлятися і сприяти візиту, і в той же час твої ж посіпаки по суті роздумухують істерію про те, що цієї зустрічі не відбудеться і розмови не буде. Це якась шизофренічна, як на мене, трохи позиція. Тобто, це коли не подвійні, не потрійні стандарти. Ні, це не подвійні, це реально шизофренічна позиція. Коли е, ну, е, з одного боку ти сприяєш, нібито то а з іншого боку розкручуєш не нагнітаєш істерію навколо того, що ця зустріч не відбудеться, і телефонний дзвінок не відбудеться. Тобто це означає е, ну, так, що ти, по суті, сам ну, піліш сук на який її сідаєш. Я розумію, що це надто складна, мабуть, логічна конструкція для е, політтехнологів, да, з Лаврської. Ну, але я радив би все-таки їм, я не знаю, там. Підручник логіки, якийсь в кодри переглянути освіжити у свій Ну, трошки І стилістикою дописів, напевно, також треба переглянути. <клес> ну, але стиліст... а тут e, просто є ще один нюанс. Ми ж дивимося на цю ситуацію під кутом зору, якби e, Prudent Man Rule, да, тобто, або людині при здоровому глузді. А насправді ці ж пости вони ж не на мене розраховані. Вони розраховані на електоральне ядро Сивачолого гетьмана. Тобто їм, мабуть, це подобається. Тобто, але це шлях просто в електоральне гетто, про що ми вже з вами неодноразово говорили. Тобто, такими кроками він робить і досягає лише одну задачу консолідації свого електорального ядра. Все. Тобто, це а намагання… Дається консолідувати Порошенко своє електоральне ядро? Ну, воно дедалі зменшується, да? тобто, це ядро ну, тобто, скукожується. Ну, да. Ну, тобто на якомусь рівні, рівні ну, це, як знаєте, так війна протестантів з католиками, да? і коли пам'ятаєте, чия земля того і віра, ну, то ви просто маєте для себе визначити, чи ви готові прийняти беззастережу той чи інший символ віри. Ну от якщо ви готові прийняти беззастережно символ віри, що Порошенка це єдина проукраїнська патріотична сила і людина, яка насправді переймається долою України і української культури і, і там мови. Ну тоді ласкаво просимо ту да? як казали відомі. Рекламі. Якщо у вас тільки виникають якісь застереження, ви, виник, ви там ставите запитання, Петро Олексійович, а що там з плівками Медведчука? Петро Олексійович, а як так сталося, що ви е, возили кеш на непідконтрольну територію в той час, як українські добровольці ну, е, захищали територіальну цілісність? Ну, як там з прокладками енергетичними, які ви створювали, знову ж таки, разом з Медведчуком? Обіймали і тиснули руки? Обіймали і тиснули руки. Тобто, як це? Ну е співвідноситься з вашою патріотичною риторикою, все, якщо ви тільки так говорите, вас просто викреслюють з е цього е книги буття да життя, і ви просто переходите в статус там, я не знаю, зрадників, е ворогів, е агентів Кремля, або просто недолугів якихось малоросів, да, як вони люблять цю термінологію вживати. Кремлеботів, що так називається. Кремлеботів, Ну то тут ну, але справа в тому, що ну це все малоперспективно, якщо Порошенка хоче бути е ну, кр українським політикам, якщо він хоче бути просто якимось політичним маргіналом, який має своїх прихильників, слухайте так, слава Богу, в Україні вистачає політичних маргіналів, які мають своїх прихильників. Ну, тобто, знаєте, як хтось сказав з класики, правда, це про шоу-бізнес було, що якщо е, кожного дня по телеку показувати дупу, то через 4 тижні в неї почнуть брати автографи. Тому, в принципі, Петро Олексійович Порошенко, що б, він не робив, от що б він не робив, все одно буде мати певну е, кількість прихильників, яким це буде подобатися. Щодо шоу-бізнесу і е, представників цієї сфери у політиці, давайте поговоримо угу. про Сергія Притулу. І партію голос. Зокрема, пан Притула заявив, що виходить він з цієї політичної сили, але це не означає, що він припиняє свою політичну діяльність. Там, звісно, що є свої внутрішні суперечності, протиріччя, зокрема, у цій політичній селі. Тим не менш, на що може розраховувати пан Притула в українській політиці, які є його перспективи? Жодних перспектив. Тобто нуль. Ну прагне до нуля. Давайте так скажемо за збереження наявних тенденцій його перспективи в українській е політиці тяжіють, ну але не дорівнюють нулю. Отак, От це буде називатися. Чи може змінитися ці тенденції? Ну, Гіпотетично може змінитися безумовно тенденція. Відповідно, вони можуть як поліпшити його перспективи, так і погіршити їх. І вони почнуть дорівнювати нулю, не прагнути нуля, а дорівнювати нулю. Ну, Але тоді треба поставити наступне питання, а яка ймовірність того, що ці тенденції зміняться? І наступне питання: а в якому напрямку ці тенденції мають змінитися, для того, щоб попритулі з'явилися якісь шанси? Ну, і Я, чесно кажучи, такий сценарій. Намалювати собі не можу. Тобто, Я, в принципі, собі можу прикинути, на які електоральні ніші, може орієнтуватися притула. Ну, але я дивлюся, ну, що на тих електоральних нішах вже є люди значно потужніші. Ну, тобто, Пункт перший, що притуло в будь-якому випадку буде орієнтуватися на опозиційний електорат. Ну, зрозуміло, да? тобто є вже Зеленський, тобто другий Зеленський в Україні не потрібний. Е, відповідно, він орієнтується на... Зайнято, так. Е, так, відповідно на опозиційне електоральне поле. Якщо говоримо на опозиційне електоральне поле, ну навряд чи він орієнтується на виборців бойка. Ну там так само, да, тобто, якщо ми говоримо про е, умовно біло-блакитний електоральний поле, там є явно виражений лідер навряд чи притула буде забирати голоси у пана Бойка. Мало ймовірно, більше того, в контексті того, що там з'являється ще ця нова політична сила, яка анонсована паном Колєсніковим. Е, Далі, якщо ну, відповідно, е, Відповідно, він буде швидше за все орієнтуватися на е, той сегмент, який умовно помаранче. Знову ж таки, це умовно, да? довільно вживаємо. Добре, на цьому сегменті також вистачає політичних сил. Ну, Відповідно, я думаю, що він претендує на те, щоб позиціонувати себе як новий політик. Ну, а як новий політик, то він з необхідністю стикнеться знову ж таки, цілим, ну я не знаю, там сомнам, да, таких же самих політиків, які також претендують на цю нішу. Але і з важковаговиками, передусім з паном Кличком. Ну тобто він же з ним стикався у Києві. Ми бачили результат, тобто, який показав, Тречі, що на сьогоднішній да. да, але розрив. Ну, третє місце, да, це знаєте, що ми можемо поїхати на Олімпійські ігри, пробігти 100-метровку, ви прибіжите першим, а я прибіжав там грубо кажучи, третім. Притулок 8 <кій> чи 9 відсотків. Так, ну тобто да. це маргінал. Будемо називати речі своїми іменами. Тобто, і відповідно, якщо ми говоримо про загальнонаціональний масштаб, ну то все одно потрібно партія. же саме Кличко на сьогоднішній день це усвідомлює. Да? Тобто, тому що його результат у Києві, і якщо у нього які загальнонаціональні претензії на загальнонаціональне лідерство, потребують розбудови партії. Але чому він прийшов на з'їзді європейської солідарності? Ну запросили, і прийшов, тобто я не готовий говорити, що що їм керували. Ну, які я маю... там були мотиви, так але я думаю, що в будь-якому випадку навряд чи він готовий спиратися на партійні структури, єс, яких нема. До речі, це також фікція, да, тобто за великим рахунком. Ну і це показують результати виборів до органів місцевого самоврядування. До речі, також дуже показова історія. Але в даному випадку, просто знову ж таки, що у Кличка є партія, яку він намагається масштабу. Вати на територію всієї України, а у Притули що є? Є лише імідж ну, впізнаванність. Ну причому на відміну від впізнаваності Зеленського, у Зеленського на момент його обрання не було негативного е цього антирейтингу. А у Притули він вже є. Ну тому, що у нього вже є певна політична історія. У Зеленського не було політичної історії, а у, у, у притули вже є. Причому це далеко не бездоганна історія. Ну за півтора року до президентських виборів у Зеленського рейтинг був набагато вищим ніж ну да, але просто ми ж говоримо ще про те, що у Зеленській феномен Зеленського полягає в тому, що у нього був дуже високий рівень впізнаваності. І у притулу так само є високий рівень спізнаваності. Але Зеленський дійсно йшов як людина, якої немає негативної репутації, як політика. У притули вже є сьогодні ця ну, негативна е, репутація. Подобається йому чи не подобається. І цей скандал з голосом. Він не додає йому кращих стартових позицій. Але наголошую, який з голосу ти пішов. Ну, Відповідно, ти маєш створити якусь нову політичну силу. Хто її буде створювати? Хто буде давати гроші? Ну і знову ж таки, з на ту електоральну нішу, навіть яку швидше за все ти будеш претендувати? Треба зважати, що там вже є люди, які вже це роблять. Причому мають стартові можливості значно краще ніж у тебе. Ну в даному випадку я просто навів приклад кричка. Тобто, просто щоб у притули був час сісти і поміркувати. Ну чи готовий він в принципі конкурувати? На цьому Чи грунті і я схильний думати, що придумали. я думаю, що е, два варіанти може бути. Варіант перший, це коли він насправді щиро хоче ну, е, ну, йти в політику для того, щоб щось змінити. Ключове слово тут якщо. Ну а по другий момент він просто ставиться вже для того, як до бізнесу йому сподобалося. Ну, то, тобто, коротше, ну ми це припущення. Да? Тобто, отримав бабло, виступив як фронтмен якогось політичного праце, е, проекту, Ну потім проект фіналізувався, бабло заблор забрав. Коротше, ну, сидиш, далі відпочиваєш. Голос зараз перейде до е, брутального касіння бабла. Все, тобто, вони зрозуміли, що майбутнього політичного у них нема. І відповідно зараз вони будуть по максимуму намагатися витуснути тобто все з жнива. Політична. Жнива. зараз буде політична жнива. Тому я а би радивсь на цвинтар політичної історії і по нічого ну на цвинтара. А потім пам'ятаєте, як це коли ще помаранчова еволюція була це, партія пора? На нари ні, пам'ятаєте це, це що це типу, що на понари? І мій друг сказав: ні, не на нари, на канари. Ну, а потім вся ця, ну, ця от псевдопатріотична, псевдоліберальна, да, псевдочесна, бездоганна наволоч, вибачте, за вислів. Потім побачимо, як вони будуть жити. От серйозно кажу, зараз мені, я б радив би подивитися, як живуть депутати колишні е, самопомачі. От просто взяти і провести журналістське розслідування, як сьогодні живуть депутати самопомачі. І я впевнений, що депутати від е, цієї як я це, голосу. Коли закінчить свою каденцію, думаю, так само ну бачить себе Бу, дуже багатим і заможним, і комфортним. Депутати, наприклад, там нашої України, які у нас а, ні, віде, є дитиною. Про тих нема на що говорити. Бо з тими все було зрозуміло. По-перше, це були інші часи, вони абсолютно на інших гаслах йшли. І хто вони є? Ну жодних сумнів нема. Живуть вони дуже класно в своїй більшості. А в даному випадку ми ж говоримо про те, що це був абсолютно інший проєкт, що це нові люди, вони демонструють нову Якісь політики, але чомусь нова якість політики закінчуються е, лише новими мерседесами, новими маєтками, елітними курортами, і гасло, ну і власне кажучи зробили. всього іншого. Тому, власне кажучи, голос. От я серйозно, у них втрачена на сьогоднішній день повністю будь-яка політична мотивація. Відповідно, якщо політична мотивація втрачена, вони будуть повністю керуватися швидше за все банально меркантільною е, мотивацією. І тут єдиний момент, що я сподіваюся, що в Верховній Раді. І взагалі в політичній системі України не відбудуться якісь зміни, які дозволять цим людям з голосу конвертувати себе в якісь золоті акції. Оскільки поговорили ми про Сергія Притулу, давайте згадаємо Святослава Вакарчука, чому він так здався без бою. Та по тим же самим причинам, по чому і цей і притула. Це припущення, але я схильний думати, що вони за здільна преміальна меделлю роботи. Турне. Ну просто ви як пам'ятаєте, колись там я не знаю, вона ж була така практика, та вона в світі також є. Коли ті чи інші люди, ну пізнавані особині особи, пізнавані да? особи вступають до тих чи інших політичних сил з єдиною метою привабити потенційних виборців. Ну все. Тобто на сьогоднішній день, ну і притула, і Вокарчук, ну причому Вокарчук це взагалі просто, як би сказали мої друзі-юристи, з особливим цинізмом це зробив. Ну, добре, тобто якщо комусь це подобається, вони готові втретє це ще врахавати. Ну, я їх вітаю вперед. тобто Тут ж у ну, нас вільна країна, плюралізм. Ну, але з притулу також це не вперше насправді сталося. Ну Тобто, це виглядає дуже комедно, коли він і туди йде, і сюди йде, і там він був, і тут він був. Ну І, ну, і я буду жити там, і я тут живу. Де ти живеш? Зрештою, хочеться спитати, де ти нарешті живеш? Ну Ми, і начебто ж проводили розслідування, що він не в Києві мешкає В десь там політичному. Самі. Я мав на увазі метафорично. Ну, я маю на увазі. Він то з Гаслом йшов на вибори. Я тут живу, а потім підняли документи, провели розслідування. Виявляється, що ну м'яко кажучи, Сергій притула не кияні. До чого так. це все веду? Ну давай дуже киянин. Він не киянин. В даному випадку мови йде лише про те, що я схильний думати, що ці люди винятково заробляють гроші. Це є моє припущення, воно може бути хибним. Ну, але я схильний думати, що ці люди просто е, зрозуміли, що на концертах вони стільки не зароблять. І вирішили просто піти е, на політичний ринок і давати гастролірувати вже тепер на політичному ринку. Причому на відміну від Зеленського, якому довелося взяти на себе відповідальність, і е, оця от приказка жартівлива да про те, що ніколи ще Зеленсь... Зеленський не жив так погано, як при президенті Зеленському. Вона насправді є правдою. А притула на відміну від цього, ви ж розумієте, да тобто ніяку відповідальності на себе не взяв. Тобто у нього було просто три місяці контракту, грубо кажучи, да, передвиборчого. Він цей контракт відпрацював і до побачення його більше нічого не цікавить. Так само, як і Славко Вакарчук. Ну на що Вакарчуку вставати о 9-й годині ранку їхати на засідання Верховної Ради України? Ну, я думаю, що жодної мотивації у нього немає. За скільки? За 40 тисяч гривень? Навіщо воно йому потрібно? А навіщо воно потрібно? От ми підійшли до того запитання, що які мотиви були, це або така самопожертва. Але якщо самопожертва дружна ну, як кінця. зараз е, Вакарчук е, турне оголосив <гум> і концерти проводить. Хоча знаєте, спілкуючись з багатьма його ну прихильниками, які так лояльно е, ставилися і до його творчості, і відвідували його концерти там на стадіонах. кажуть, що Ну, мабуть, ми вже не підемо, тому що зовсім інше сприйняття. Все таки хотів би я розмежувати да? творчу діяльність і результати його творчої діяльність і я кажу, я гіркий розумію. гіркий присмак. Осад залишився так. Безумовно, але для мене, тобто, ну Вакарчук як співак, як творча особистість, це одна історія. Притула як таки, творча особистість, шоумен і волонтер. Це одна історія. А те, що ці люди намагалися конвертувати одне в інше, і я схильний думати не безвозмездно – Ну, це інша історія, але це їхній вибір, і я їх абсолютно ну, в цьому плані не, не, ну, не е, засуджую. Кожен обирає щось своє в цьому житті. Кожному своє. Тобто, так. якщо вони вважають, ну, слухайте, в мене коли також ще я був студентом, і дуже часто ці от дискусії, філософський факультет про моральний вибір. І моя позиція дуже проста. Е, відмовитися можна лише від того, що в тебе є. І якщо у тебе ніколи не було такої спокуси, і у тебе нема досвіду, коли ти перед спокусою встояв, і тобі говорили, будь ласка, получиш мільйон доларів або мільйон євро за е, три місяці кампанії, і ти відмовився, то будь ласка, давай не будеш розказувати про те, чому Вакарчук мав від цього відмовитися або притуло. Ну, я припускаю знову ж таки. Тоді, якщо у тебе реально тобі пропонували, говорили слухай, давай ти підеш під нашими прапорами, отримаєш там, я не знаю, мільйон, ти ж нічого погано мільйон так. 10 мільйонів. Не вбиваєш, не гвалтуєш. Іди ну просто пішов, порозказував про те, що як я зібрав тут потужну команду, короче, невідомо кого, як, як я веду Верховну Раду. Все, вибори пройшли. Вони мандати отримали. Ну ти отримав ну, свій гонорар і пішов далі займатися концертною діяльністю. Якщо у тебе такого досвіду не було. То мабуть засуджувати цих людей є блюзнірством, тому що я знаю, що зазвичай ті, хто найбільше і голосніше кричить, що я ні, я не продаюсь, продаються найдешевше першим. Продається першими Рад. і найдешевшим. Пам'ятаєте цей Михалкова фраза? А я, між прочим, мзду не беру. А вам, між прочим, ніхто й не предлагає. Так, от в яким ніхто ніколи нічого не пропонував, і вони розказують, як інші мають відмовлятися. Ну мені видається це трошки блюзнірською їхня позиція. Валентина, дякую за цю розмову, за це спілкування. Валентин Гладких, політолог та експерт громадського об'єднання Слово <світ> та діло був гостем нашої студії. Дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе.